тропіки, посеред кам'яних джунглів, торговельного центру. Птахи у вільному польоті і папуги, що розмовляють. А ще десятки різноманітних метеликів та екзотичних тварин з Південної Америки, Африки, Азії та Австралії. До Херсона приїхала київська виставка живих метеликів та інших комах. Нашу знімальну групу екскурсовод Наталія зустрічає із папушкою Аріною. Вона маленька ще за віком, нам тільки 7 років було ось у квітні 16-го, да, Рішенька? Да, що застіснилась, так? Да? Чуть-чуть, да, трошки. Да. Ми спілкуємося, ми вміємо трошки розмовляти. Да, Ріна, ми дуже полюбляємо балуватися. Ні, мікрофон не можна їсти. Та головні герої виставки – це, безперечно, метелики. Яскраві і дивовижні. Вони ніколи не сплять, а встигнути за їх переміщенням буває вкрай складно. Понад 15 видів метеликів літають, харчуються, утворюють пари та народжуються просто на очах відвідувачів. Взагалі він називається інсектарій, а ми його називаємо родом і дітсадок. Тут у нас лялечки, ви бачите, вони достатньо різні за розміром, за кольором, за візерунком. Це будуть різні особини. Тут вони дозрівають і намагаються виходити. Виходять десь секунд 20-40, ну до хвилини максимум. Метелик вийшов. Одразу в нього крила можуть бути сантиметр, а навіть бувають і менше. 2-3-5 хвилин крила повністю ростуть. Це родина вітринників, це хлопець, вітринник Лоуві. А ось його дівчина одна народилася і ось друга. У нього ще є дуже гарний вибір. Метеликів можна потримати на руці та загадати заповітне бажання. У мене ніколи ще метелики не сиділися. Боюся, як буде масаж, хто це робить. А ось це австралійські горобці. Нині тут всі хлопці. Пані Наталя розповідає, без дівчаток вони нудьгують, тому часто башкетують. А ось від наших українських відрізняються хіба що розміром дзьоба та кольором пір'я. Вони гарненькі достатньо, дуже гарно співають, але в нас вони жити не зможуть, дуже холодно для них. Вони маленькі за розміром. І дуже багато їдять, дуже. І дуже сильно плодяться. Там стаї по 2-3-5 тисяч особин. Улюбленець публіки ігуана Леонід нині покараний. Екскурсовод зізнається, Льоня обожнює метеликів, тому на самостійних прогулянках за ним треба пильнувати. Але для нашої знімальної групи роблять виняток. Він як мішло, коли його гладять. Ну а так, коли на нього смотришся, він такий миленький. Льоня у нас дорослий хлопець, він дуже гарно вихований, тому що вони піддаються дресурі, дуже гарні ці ящерки. Він купається, він дуже любить також теплу воду, ми йому масаж робимо. Манікюр-педікюр робимо, і він гуляє. Павуки, скорпіони, гігантські таргани та змії – для прихильників гострих відчуттів. За ними можна не лише спостерігати за склом, а й потримати відвідувачі виставки від екзотичної краси у захваті. Питон, о боже, він, звісно, так класно, взагалі на ощупь. Я багато чого бачила, але сьогодні внучки вже четвертий раз приходять, вона то з мамою ходила, то зі мною. Звісно, супер, красиво. Спочатку, чесно, не бачила бабочок, що вона, да. Потім, що літа. Сидяться, взагалі класно, такі емоції, такі, що навіть не передати. Поринути та побачити живий світ тропіків на власні очі можна буде до 20 жовтня. Яна Самко, Віра Підлісна, Максим Пруткун, телеканал Херсон+.